Усім привіт! З вами ваша улюблена рубрика «Що почитати?». Тож, що почитати вашим дітлахам, давайте дізнаємось просто зараз. Сьогодні навчимося не боятися монстриків. Тож у мене в руках ціла енциклопедія з монстриками від Жені Миронюк. Хто ж така Женя Миронюк? Давайте дізнаємось. Женя Миронюк – це дуже цікава авторка, в першу чергу, мабуть, все ж таки ілюстрацій. Тому що, як ми можемо бачити, вона також ілюстратор ще цілої низки книжок від нашого видавництва, зокрема, ось цих. «Майка та смугастик», «Скоромовки», «Біла, синя» та інші. В цих книгах дуже яскраво виражається те, що всі книги були намальовані саме однією людиною. Якщо ми поглянемо на них, то всі зображення вони є надзвичайно теплими, надзвичайно добрими. Кожен персонаж він промальований, видно, що з любов'ю, що, мабуть, для дітей є найважливішим. А відповідно, першою книгою, де Женя Миронюк виступає не лише автором ілюстрації, а й автором тексту, в цієї ідеї є якась ось ця книга «Не бійся монстриків», про яку ми сьогодні будемо говорити. Яких же монстриків приховує наша книжка? Давайте поцікавимось. Головними персонажами книги є три монстрики, так би мовити. Один з них – шкарпетник, є мерзлячок та шорхотун. Але дуже цікавий момент, який пропонує нам ця книга, це те, що дитина може змоделювати імена своїх власних монстриків за допомогою ось такої шафи, де ми можемо відкрити, погортати і змоделювати, як виглядає монстрик, і відповідно змоделювати його нову назву. Таким чином ми можемо знаходити щось нове для себе, відкривати і моделювати щось, що буде авторське вже вашої дитини безпосередньо. Відповідно, в цій книзі є ціла купа дуже великих цікавинок. Так, наприклад, ми можемо бачити шкарпетника, якому треба буде допомогти на кожній сторінці знайти шкарпетки, які він погубив. Або це той монстрик, який в нас краде постійно одну з пари шкарпеток. Тут ціла купа віконець, які відкриваються. І ми можемо бачити, що вже й не так страшно в темряві, якщо нікого немає з дорослих поруч. І, відповідно, знаходити шкарпетки шкарпетника, який їх загубив. Також дуже цікавий момент, що є ось такий монстрик мерзлячок. І кожна дитина може намалювати свого власного мерзлячка і помістити його під ковдру, щоб йому було тепліше. Тому що мерзлячки – це ті монстрики, які стягують нам ковдри, коли ми спимо. Відповідно, також дуже цікавий момент, що в темряві дитині може здаватися, що вона чує багато різних звуків, якогось шурхотіння, якогось клацання. Тут є відповідь на це питання, бо наші монстрики також люблять гратися іграшками. І коли дитина лягає спати, то ці добрі монстрики, вони також починають чимось гратися. Відповідно, виникають дуже цікаві звуки, як то якесь шурхотіння або клацання. Або щось може навіть впасти іноді. А це дуже цікавий такий момент, адже на цій сторінці пропонується дітям розмалювати монстриків. А якщо монстриків розмалювати безпосередньо, ну дитина розмалює монстрика, він вже не стає таким страшним. Тому що це частина творчості дитини і відповідно, ну це не є щось, чого варто боятися. Дуже цікаво ось цей розворот, мабуть, один з моїх таких, який вразив мене найбільше, тому що наш дракон виглядає таким об'ємним. І насправді він тут не їсть ось цих маленьких баранчиків, а він їх стереже. А дитині пропонується порахувати, скільки ж насправді баранчиків є на цій сторінці. До речі, ці баранчики зустрічаються на різних сторінках. А це досить така виховна сторінка, бо вона показує, що якщо не прибирати іграшки ввечері, то іноді вночі, коли тобі доведеться кудись йти вночі в темряві, дуже важко пройти кімнату, якщо там не прибрати іграшки. І це також може стати проблемою. І відповідно, а не забуваємо про шкарпетки, які треба знаходити, і вони ось тут є. Це також сторіночка, яку пропонується розмалювати та познаходити однаковим кольором ось таких маленьких монстриків істот. Найцікавіше, що кожен з них має свою пару, і відповідно за кольором їх треба знайти, де чиє пари, допомогти їм об'єднатися таким чином і розмалювати все, що тут є, пропонується для дітей. А ось це дуже цікава сторіночка, бо тут показано, як працює наша тінь. Адже від тіні ми можемо злякатися дуже сильно, і ось тут є котик, і якщо сюди поставити ліхтарик і піднімати котика, то ми будемо бачити, як росте його тінь, стає все більше і більше. І пропонують нам погратися з нашими ручками для того, щоб також зробити якусь цікаву тінь десь там
на стіні або ще десь вся сторіночка всіх шкарпеток, які ми колись загубили. До речі, вже перевіряв сам, кожна з них є на сторіночках і кожна з них можна знайти до неї пару. Ну і тут показано, що наш шкарпетник, якому ми допомогли знайти всі шкарпетки, нарешті зміг спокійно заснути. Але, мабуть, найбільша цікавинка книги – це її обкладинка, адже вона світиться в темряві. І якщо ми вимкнемо все світло ввечері, ми побачимо, що наші монстрики оживають. Кажу так, мабуть, найскладніший момент в створенні цієї книги, тому що було дуже складно створити за допомогою технологій саме той момент, щоб світилася обкладинка, і воно вийшло, і ми дуже-дуже з цього тішимося. Тож дізнайтесь про усіх ваших монстриків, не такі вони вже і страшні. Рекомендуємо почитати «Не бійтеся монстриків».